Вітаю, слава Україні. Традиційне включення. На жаль, знову ховаємо воїна Тараса Кадука з міста Івано-Франківська, молодого хлопця, 27 років, загинув з вулиці Коновальця, поховали. Вічна йому пам'ять і вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за волю незалежності нашої держави. На жаль, за цей тиждень маємо 4. За минулі 5 загиблих наших героїв. І точно знаємо ще про одного загиблого, якого везуть на щиті. Вічна пам'ять всім нашим героям. Також традиційно передаємо допомогу. В черговий раз передаємо 72-й бригаді на Покровський напрямок. Тому зараз особливий увага на Покровський напрямок. І чергові дрони передали для наших військових. Також дякую всім, хто посилки передав якраз в дорозі, і багато вже доставили. Всі, хто скористався логістичним центром, нашим спільним проєктом спілкою волонтерів Прикарпаття, низький уклін, велика шана, подяка, хто не забуває далі, підтримує наших військових. Також хотів би сказати, що від понеділка з 9 по 17 годині, ви знаєте, традиційно ми роздаємо продуктові набори людям золотого віку, 60+, інвалідам. Тому можна приходити з паспортом і отримувати продуктові набори відповідно на стадіоні «Рух» вже з понеділка. Але прохання в перші дні так масово не йти, тому що роздача буде 2 місяці, тобто навіть більше 2 місяців. Тому всі встигнуть отримати, будь ласка, це чергова акція допомоги. Також не забувайте, що до дня народження людей золотого віку 70+, ми також даємо допомогу до дня народження. Треба написати заяву в будь-якому ЦНАПі і отримати цю допомогу. А продуктові набори з понеділка ми починаємо роздавати на стадіоні «Рух». Щодо сільської громади, тут 18 наших сіл, то відповідно ви отримуєте в ЦНАПах вашого села, і вже в деяких селах почали також таку роздачу. Також вчора мав можливість привітати з Днем машинобудівника, одне з найбільших машинобудівних наших підприємств. Дякую, що в цей період часу дуже багато робиться і для обороноздатності, і для того, щоб сплачувати податки. За ці податки можна купляти дрони. Більше 600 мільйонів гривень ми цього року спрямували на наших захисників. І я щиро дуже вдячний нашим машинобудівникам. І дякую тим, хто працює в цій галузі, в галузі машинобудування. А вчора мав зустріч також з послом Канади в Україні. Говорили про ті проекти, про реабілітацію військових. Дякую пані Наталці Цмоць за цю зустріч. І дякую за підтримку України і підтримку нашої громади Івано-Франківська. Тому Канада є нашим другом. І постійно підтримує Україну, і постійно підтримує ті проекти, які реалізовуються для України. Також вчора ми пропрацювали стратегічним комітетом стратегії Івано-Франківська до 2030 року. Ми не забуваємо, ми працюємо. Буквально найближчим часом вже ті напрацювання будуть обговорюватися в громаді. Розумію, що, можливо, зараз це не є так на актуально на часі, але ми мусимо мати також бачення, візію Івано-Франківська і що ми робимо в найближчій перспективі. Також хотів би висловити щиру подяку тим людям, які сьогодні учасники бойових дій, які, повернувшись з війни, продовжують розвивати свій бізнес. І, зокрема, ми вчора мали можливості бути в одному з ресторанів «Курулта», який заснував учасник бойових дій, рідний його брат, який служив в Азові, на жаль, пропав безвісті. Але, незважаючи на це, родина зробила цей бізнес саме кримсько-татарської кухні, тому що вони вірять, що Крим повернеться Україні, і також мав можливість вчора підтримував, підтримую і буду підтримувати бізнес учасників бойових дій, і взагалі
ті, хто сьогодні платить податки, створює нові робочі місця для Івано-Франківська, це надзвичайно важливо. Ну і на завершення хотів би побажати нам всіх мирних і спокійних вихідних. Дякую нашим ПВО ще раз, дякую нашим вибухотехнікам, іншим хлопцям, які працювали, щоб не було біди в Івано-Франківську. І ви знаєте, той останні події засвідчили про те, що ми під надійним захистом. Ну, але також не забуваємо про молитву, тому що молитва теж творить дива. І вірю в те, що Франківськ є під покровом Пресвятої Богородиці, свого часу освячений. І віримо, що все буде добре і буде наша перемога. Дякую вам за увагу і слава Україні!